Валентина Бондар, 23 роки, очолювала відділення молодшого віку при міській дитячій лікарні. Жінка згадує, проблемним воно було від самого відкриття. Іменно з 1980 по 2003 год я заведувала цим відділенням. Проблем в ньому на протязі всього періоду було дуже багато. Були проблеми з каналізацією, були проблеми з санітарно-технічним обладнанням. В результаті цих проблем відділення практично тотально грибково було поражено. Втім, кілька років тому відділення показали Олегу Бабаєву. Він одразу дав команду ремонтувати. Коли ми кілька років тому назад відкривали після ремонту другий етаж цього ж відділення, ми пригласили Олега Мейдановича подивитися, показати і сказати, що в таких умовах діти і мами міста Кременчуга лечитися не можуть. І дійсно, як тільки він побачив, от таке плачевне стан відділення, рішення виникло немедленно. Була поставлена задача, і це відділення було включено в план по проведенню як можна швидше капітального ремонту. На ремонтні роботи і придбання нового обладнання та устаткування з міського бюджету виділили більше 3 мільйонів гривень. Реконструкція розпочалась, але завершували її вже наступники Олега Бабаєва. Тож сьогодні на його адресу безліч теплих слів. Цей святковий для нашого колективу день ми не можемо не згадати нашого покійного мера Олега Мейдановича Бабаєва, який започаткував і втілював життя ремонти відділень в лікувальних закладах нашого міста із повною заміною всього медичного і побутового обладнання на більш сучасне і, що саме важне, на нове. То, що ежегодно одне відділення в дитячій больниці отримує капітальний ремонт и оснащается твердым и мягким инвентарем и медицинским оборудованием, это великая заслуга, к сожалению, ушедшего в иной мир Олега Мейдановича Бабаєва. А ще планують не знижувати планку, поставлену Олегом Бабаєвим, а саме проводити в рік хоча б по одному ремонту в одному лікарняному закладі міста. Сьогодні ми продовжуємо ті славні традиції, які ми почали кілька років тому. Кожна лікарня повинна отримати в рік мінімум по одному об'єкту відремонтованому. В цьому році, крім цього відділення, ще у нас хоспіс во второй городской больнице. Кардіологія в 3-й городській лікарні, фінанси виділені, і ми ці проєкти будемо робити. Ми вважаємо, що медицина – це та галузь, в яку треба вкладувати бюджетні кошти. І ця програма, вона буде виконуватися. До вітальних слів ще й подарунки, які стануть у нагоді пацієнтам. Кодини, вони не бувають без подарунку, тому себе особисто я хотів би вручити невеличкий подарунок – мікроволнову печ. Пусть вона працює на благо нашої лікарні, дитячої лікарні теж. Дякую дуже. Сьогодні педіатричне відділення повністю відповідає євростандартам. Одномісні палати для матері і дитини зі зручностями та комфортними спальними місцями. Сучасні маніпуляційні, харчоблок, кімната медперсоналу. Віднині діти, що лікуватимуться у цьому відділенні, а це малеча віком до 3 років, матимуть повноцінні умови для якнайшвидшого одужання.